розслідування щодо нанесення відомостей до ЄРДР. Коли засідання з'явився у нас секретар Голосить Як? Коли засідання з'явилася особа, яка подала скаргу ще перед Віталій Анатолій. Особу встановлено за паспорт. Скарга розглядає значення Голосіївського суду, коли на вичисту секретаря Жукомаківської, чи є відводи? Нема. Вам ж з'ясніться ваші права, куди ви тут право маєте право знати про нічого тут не справною, ви тут матеріалу справи за підходній відчині. Маєте право заявляти про питання, існує, що думку про попитання інших учасників процесу, подавати суду докази, що стосується даного судового розгляду, брати участь у дослідженні. За результатами розгляду даної скарги маєте право отримати ухвалу слідчого судді. Зрозуміло? Зрозуміло. Чи будь-яку питання до початку якісь? Ну, питання нема, може розглядатись, але тут, ну, от у вашій ухвалі від 18-го. Ви питання у вас будуть? Ні, поки нема, бо ми можемо розглядати. До засідання у нас не з'явився прокурор, чи вважаєте за можливо розглядати скаргу в його дослідженні? Так, прокурор ж нам не потрібен, нам вже нужно слідчі, нам хтось з поліції, представники поліції треба. Це ж по внесенню в ЄРДР. Я розумію, так. Ну, нема, значить буду сам за них. Значить буду сам за них, за всіх тоді відповідати. Якщо їх це не цікавить. Ваша думка, будь ласка. Моя думка? Можемо розглянути. Можемо розглянути. Я на місці ухвалив. Виглядати скаргу у відповідь прокурора, а також представника організаційного розслідування, оскільки їх заявка не перешкоджає, що будь ласка, чи підтримуєте розправу? Так, підтримую повністю. Що стало підставою звернення? Чому полягає бездіяльність? Бездіяльність полягає в тому, що ми придбали для нашого молодшого сина взуття в магазині «Конфіскат». На другий день, ну на третій, випала застібка і вони почали розладитися. Тобто використовує закон України про захист прав споживача. Я звернувся до магазину, щоб віддати їм пошкоджені взуття і отримати свої кошти назад. І мені було відмовлено. Тоді я спитав, у них документи на походження товара, і його теж не виявилося. Мало того, вони працюють по підробленим документам, тому що фіскальний чек на російській мові. Тобто, це що, про що це каже? Що касовий апарат не зареєстрований. Тобто, мені почали погрожувати в магазині, невідомі люди прийшли з бейджиками, відмовилися повертати гроші, відмовитися щось робити, надали якийсь папір без жодного підпису, тут є така нібито відмова від цього магазину, тобто порушили закон. Коли я підійшов до стенду, ну не я підійшов, там ще були покупці, які хотіли повернути товар, їм так само було відмовлено, і мені повідомили, що там лежать ксерокопії теж невідомого походження, на кого оформлений цей магазин. Мало того, на взутті був знак, товарний знак, відомої американської фірми Armor. Тобто вони використовують знак американської фірми. Мало того, цю фірму від України прославляє на весь світ Василій Ломаченко, наш чемпіон по боксу, хай-тек. Тобто я цю фірму вже знаю. Теж на мої вимоги надати хоч жодний сертифікат або дозвіл використовувати торговий знак, теж немає повідомлення. Жодного. Я звернувся за скаргою, вони мені відмовили, я викликав поліцію. Склав заяву. Але ви бачите, поліція проігнорувала мою заяву. Мало того, заява була складена і письмово, і надана по телефону. І приймав її капітан Шаталін. Є, ну, такі, вони нічого не надають. Тут є заява, відмова, і отака ксерокопія на телефон. Вибачайте за качество, але поліція нічого не робить у нас. Тобто порушується закон про національну поліцію по оказанню послуг, так називаємо. Не виконання закону поліції, а послуг. Далі. Так, як мені було везде відмовлено, я ж написав скаргу в Держпоживслужбу, щоб вони контролюють якість товару, щоб вони надали мені сертифікати або якісь документи походження того товару. Що зробила Держпоживслужба? Перенаправила в Міністерство економіки, економічного розвитку. І там поховали мою скаргу, теж нема відомості, тому що, знову ж я вже кажу, використовуючи торгову марку незаконно, пішло далі жодного. Це розгляду бездіяльність органу досудового. Так, але тут дуже цікава річ, жодного документу на діяльність, на господарську діяльність цього магазину нема. Коли ви звернулися до органу досудового розслідування? Коли заяву подали? 5 грудня. 4-го до магазину. День ви якісь відомості отримали, що жодних відомостей. І так як ви тут просите витребувати, так само і в мене жодних відомостей нема. Ви
живемо в басовні мужчини по Лосівського правильного місті Києві. Про вчинення кримінального правопорушення, можливо. Ваша честь. Та можливо про внесення відомостей до ГРДР. Ваша честь. Що? Да. Те, що я повідомив, чітко, я не змушений кваліфікувати цю статтю, але чітко це підпадає під статтю 229 «Незаконне використання знака для товарів і послуг фірмового найменування кваліфікованого зазначеного походження товару». Чітко підпадає під статтю Кримінального кодексу 229. Повідомлення Голосіївського парламенту в Києві про те, що дійсно була зареєстрована заява за фактом ставлення щодо Віталія Анатолійовича. Зазначена заява була зареєстрована в черговій частині в журналі звернень 5.12.2018 за номером 83.70. По закінченню перевірки матеріалу було присвоєно в інтерпретаційний номер 19.21.63. На даний час матеріали знаходяться в Київській місцевій прокуратурі номер 1, витребовані для здійснення перевірки. Коли я отримав повістку, я був в поліції, мені відмовили, сказали, жодної інформації нема. Я був в місцевій прокуратурі номер 1, зустрічався з заступником прокурора. Теж вони сказали, що нам невідоме походження, у вас є. В мене жодної цієї інформації нема. Тобто від мене ховають. Тобто вже посадові особи, службові особи, що кваліфікуються у нас статтею 18, скривають злочин, покривають. І це не дивно, тому що виконуючи обов'язки Голосіївського відділку поліції на тому тижні був прийнятий на взятки 34 тисячі доларів. Це вже відомий факт всім журналістам. Ласка, добре, да. Признати їхні дії як незаконні. І ви, як бачите, в відомості по моїй заяві, по моїй заяві не внесені в ЄРДР. Тобто приховують у нас і прокуратура вже місцева, і поліція приховує злочин. Мінімальне використання торгового знака, а максимальне там жодного документу, а це мережа магазинів по всій Україні, не тільки це магазини конфіскат. І вам людям всім відомо, бо вони здорові. А там оформлені в єдиному державному реєстрі фізичних осіб, підприємств, юридичних осіб, там зареєстровано це, дуже дивно, на дівчину з Кривого Рогу, це все, господарська діяльність. І вона має кваліфікуватись у податкової інспекції як друга група, податкова група. Це 1,5 мільйона оборот на рік і до 10 найманих осіб. А там тільки в одному магазині більше. Розумієте? Це покривання злочину. Та інформація, яку вам надали, у мене нема жодної. У заявника нема жодної. А заявник має право отримувати документи. Мало того, держава, згідно статті 42 Конституції України, держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг і робіт. Мало того, ці люди, порушуючи закон, скриває злочин, так само вони і порушують розпорядження Кабінету міністрів Гройсмана, план заходів з реалізації концепції державної політики у сфері захисту прав споживачів на період до 2020 року. Мало того, вони порушують міжнародні договори, на які нам надано дозвіл Верховної Ради України. Тому що я вам скажу. Так, але що тільки порушень? Чого вони скривають це? Вони порушують нашу угоду з асоціацією з ЄС, яку підписали, і там теж прописані захист прав споживачів. Вони порушують Європейську хартію захисту прав споживачів. В даному випадку діє органи досудового розслідування, регламентуючи ПТК. От в межах цієї вашої скарги ми розглядаємо. У вас будуть якісь доповнення для того, що ви постійно. Що стосується бездіяльності органу досудового розслідування. Орган бездіяльності досудового розслідування стосується в тому, це не бездіяльність, це вже покриття злочину. Це скриття податків, це скриття військового збору, це тяжкий злочин.
в умовах агресії на Україні, де йде на окремих територіях війна, де у нас анексовані території, де у нас певно... Так, я підтримую скаргу повністю і внести заяву мою, відомості в заяві про скоєні злочини до ЄРДР і почати досудове розслідування, видати мені всі належні документи, витяг з ЄРДР, пам'ятку потерпілого, бо права потерпілого виникають з моменту подання заяви. Все, я підтримую скаргу повністю. Я вже так якби виступив все, я вже сказав, що скільки порушено. Як ви кажете, норми КПК, то стаття 9 КПК України, так само, як і Конституція 9 стаття України, надає дозвіл на застосування жодних норм, жодних прав. Я вам зачитав, що порушено зразу. Незаконна господарська діяльність, це вже в мене виявили з того, після як мені відмовила Держспоживслужба, яка має контролюючий орган, і яка надає ті дозвіли на господарську діяльність. Бо зразу в заяві я тільки виявив незаконне використання торгової марки. Але так як затягнувся розгляд далі, на дуже, не 10 днів з 14 грудня, а вже 12 лютого, і докази можуть бути знищені, я подавав запити, я отримував відповіді на це. Да. Тобто я вимагаю внести відомості в ЄРДР, почати досудове розслідування, і обов'язково зазначити в ухвалі, видати мені документи, щоб я не бігав по райвідділкам, по прокуратурам і витребовував, бо вони це все ховають, скривають від громадян України злочини, покривають. Тобто прошу суд зазначити в ухвалі, щоб видали мені витяг з ЄРДР на руки і визнали дії уповноваженої особи як незаконні. Дякую. Ти жодного разу не сказав про 214 статтю, що не пізніше 24 годин заява про злочин. Окей, але опять же... Дивися, прокуратура і слідчий до внесення в ЄРДР не має права щось, якусь перевірку. Вона сказала прокуратурі перевірку. Я це робив згідно звернення громадян. Це я робив. Тому що в 214 в частині 3 вказано, що будь-які до внесення в ЄРДР є порушення. Якщо це робить повідомлення бабушка, вона не мусить знати 214 статтю. Вона їм пише заяву. А далі оці всі що вони сидять на нашій шиї, мусять кваліфікувати це. Так, бабушка написала заяву, вона записала заяву, вона розглядується як звернення. Да. Розумієш? Ні. В самому законі про звернення громадян чітко написано, запрещено в рамках цього закону розглядати заявлення про скоєний злочин. Все, точка. Тобто в рамках цього закону поліція не мала права взагалі його розглядати. Вона могла тільки ілі відказати, ілі прийняти рішення. А переводити його в закон по... Да, немає права, да. Да, по звернення громадян, вона взагалі не мала це права. Це перевищення повноваження. Мало того, я сказав, я підтримую скаргу. Тобто ми зараз сталкуємося з тим моментом, да, о тому, що в масовому порядку поліцейські, взагалі всі правоохоронні органи, СБУ і фіскальна служба, да, дала команду не регіструвати заявлення о совершенних преступлениях ЄРДР. Тобто таким образом вони себе каким-то образом улучшають статистику. Да? Вот. Ну, є ще ряд негативних моментів. Так от, вот эта практика, когда рассматривается заявление про скоєний злочин в рамках закону про доступу до публичной информации, здесь ряд есть служебных преступлений. Ряд служебных преступлений. Это и сокрытие от регистрации заявления о совершенном преступлении. Это и служебная халатность. Это отсутствие должного надзора руководителя следственных управлений и следственных отделов, а также прокуратуры, которая не выносит соответствующих мер реагирования. То есть, если прокурор установил факт, о том,
том, что следователь не внес в ЕРДФ, он тут же в отношении следователя обязан выйти с инициативой зарегистрировки ЕРДФ уголовного дела по факту сокрытия от регистрации. А также есть еще другое, значит, другая статья уголовного кодекса, которая предусматривает уголовную ответственность за так называемое необещанное преступление. В чем оно заключается? Что если лицо даже не знает, вот, к примеру, этого руководителя конфиската, но оно уже как бы с ним начинает сотрудничать, не зная его, да, и действовать в его интересах. Ну, в априори, если есть конфискат, значит, кто-то его там крышует, значит, какой-то следователь не имеет права вообще туда прикасаться. Вот это и есть статья Уголовного кодекса, как необещанное преступление. Поэтому самое главное для нас, громадскости, о том, чтобы мы не перескакивали, если в судебном процессе рассматривается вопрос в рамках Уголовного процессуального кодекса, мы все должны отмежевать, эмоции, гражданство, все, только в рамках УПК. И не отходить от этого, чтобы не было просто базара, балана и так далее. И чтобы мы могли сосредоточиться на тех статьях и на тех, да, и на тех положениях, которые касаются именно вопросов УПК, Уголовно-процессуального кодекса, и УК, и Уголовного кодекса. Все, другого вообще нет. Вот я добавлю. То есть в суде рассматриваются вопросы в рамках Гражданского кодекса, Семейного кодекса и так далее. То есть, ну так вот построена судебная система. Поэтому вы перескакивать, допустим, там, Уголовно-процессуального кодекса на гражданский можно, только в рамках гражданского иска. Но никак не процессуально, там, где речь идет о регистрации ЕРДФ. И криминального злочина. Да, то есть уголовный процесс делится на сам по себе криминальный и гражданский иск. Но это уже будет тогда, когда будет рассматриваться по существу. Когда внесение будет в ЕРДР, да. Да, будет обвинительное заключение, будет обвинительное предозрение там, и все остальное. Но сейчас мы будем прорабатывать, теперь самое главное, сейчас мы будем прорабатывать эту концепцию, поскольку полицейские имеют, кстати говоря, мало кто знает, да, у полицейского есть план в месяц сдать 6 документов в суд. 6. Не больше. Все остальное они просто складируют. И вот этот порочный план, да, вот если он 6 дал, значит, у него идет премия, там, значит, все нормально с летом, он там все классно работает. Как только начинает превышать, да, он уже начинает немножко, ну, как и раньше у многостаночников, да, ни в коем случае план не перевыполнять. А то, что будет достигнуто. Ну, вот, ну и так далее. Поэтому не набивая такими вопросами, там, ну, как бы вот такими мелочными, где там не надо там бороться, там, значит, с коррупцией, с системными правонарушениями. Вот. Ну, вплоть до того, там, отец убил сына, как у нас в Дальнинском районе было, да? О, великое дело, раскрыли такое уголовное дело, да? А, в принципе, отец убил, сразу пришел полицейский и сдался. Что, ну, все, явка с повинной, все нормально, признание, оружие убийства, все. Ну, и вот на таких показателях, да, головой думать не надо. Просто брать, вот, нанизывать, да, вот эти вот 6. Или есть какие-то дела, которые спускаются сверху по звонку. То есть на сегодняшний день получается так, да? Работают или по звонку, по указанию, да? Вот. Или где-то защита интересов. Вот. Еще скажу. Я підтримав скаргу повністю, а тут якраз указано 214 все. Ну, я не повторюю, суддя це дуже гарно знає. Ні, мені вигідніше більше розповісти, що я виявив, чим 214 зачитувати. А те, що розказав Вадим Вікторович, це чітко підпадає, це дуже тяжка стаття, 256-та Кримінального кодексу України. Сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності. Там іде санкція по 10 років. Ну, злочинну організацію треба ще доказати. Але як ми можемо доказати? Але це мережа, це вже злочинна організація. Ні, дивіться, зараз у нас на повістці дня. Внесення. Так, діяльність відносно слідчого. От цей епізод. А все остальное это уже не будет. Скажіть, будь ласка, ну всі ми знаємо, що є чітка вимога закону щодо внесення в ЄРДР, це стаття 214, що якщо є заява про злочин щодо вчинення кримінального провадження, і що по даній заяві відомості повинні бути внесені не пізніше 24 годин. Тому у мене до вас наступне питання. Скажіть, чи будете ви відкривати провадження,
кримінальне провадження, тому що, я думаю, слідчий несе... Обов'язково. Получається, що слідчий порушив закон, це 200... Дуже гарне питання, не тільки слідчий, а, як ви бачаєте, сама суддя сказала, що прокуратура теж знає. А що наголошує 214 стаття? З будь-якого джерела, якщо відомо про злочин, не пізніше 24 годин має бути внесено в ЄРДР. Тобто вже й прокуратура, знаючи про злочин, теж проявила бездіяльність. Тобто ми маємо факти, те, що я повідомив, чистіше кришування. Перед нами зараз стоїть задача, кваліфікація. Ілі це буде прокуратура? Так, підслідність. Да. Ілі це прокуратура. Ілі це буде ДБР. Або НАБУ, вот. Чисто экономический почин. Если здесь как бы будет подпись стоять руководителя районного отдела полиции, значит ДБР. Что касается следчего, прокуратура. Также мы будем еще инициировать вопросы, связанные со служебным расследованием. Вот. Почему? Потому что это не то, что кто-то футбольнул кошечку. Речь идет о преступлениях, которые носят массовый характер. Есть в перспективе раскрытия именно групповой злочинности группы. И не обыякой группы. Не обыякой группы, бо я вчера эту концепцию... Это есть контрабанда. Почему? Потому что мы в трех конфискатах, да, в магазине конфискатов, установили о том, что вся эта обувь завезена из-за границы, однако растаможка она не прошла. Да. Она вся 100% контрабанда. Нет вообще никакого документа на происхождение этого товара. А тепер я хочу зачитати список, який має по розпорядженню Гройсмана контролювати це походження товару, сплати податків і все. Хто до цього причетний? Це кожний орган, кожен міністр має цього долю. Мінекономрозвитку, Нацкомфінпослуг, Міністерство закордонних справ, Держпродспоживслужба, НКРЄКП, ДФС. І місцеві державні адміністрації. О. Ви розумієте, яке це кришування? Бо в кожній є податкова. Оце із постанови Кабінету міністрів. Ви розумієте, скільки кормлять оця контрабанда дармоїдів, а люди, приватні підприємці, збанкрутують і виїжджають за кордон. Мінімум оцей конфіскат знищив мільйон робочих місць на Україні. Мінімум. Бо це неможливо підрахувати. Не така робоча, вона підриває місцеву промисловість. Смотрите, дело в том, что вот как раз по этому списку надо начинать с последнего. Вот Дарницкий райдеш администрация. Голосиевская. У него есть торговый отдел. Сидит 4 бездельника. С кабинета не вылазят. И в планах работы у них совершенно нет выявлять такие факты преступлений и правонарушений. И вот в последнем отчете Петра Петровича Захарченко, да, вообще слова нету ни про коррупцию, ни про незаконную торговлю. Поэтому пока спит громадскость, они працюют. Незаконно сбагачиваются. Да. Мало того, они знищают экономику, а сколько податков не сплачивают, а сколько військового сбору. Я сам лежав якраз на дівчину, оформлену в Кривому Розі. Мене рятували моє життя після вбивства саме в Кривому Розі. Так от, там такі матраси, така пліснява в цій городській больниці, тисячка вона називається, що я вже на другий день попросив не від кулі знеболювальне, а від матрасу. У мене просто заболіла спина, бо матраси знищені. А це є ці подарки. Ну, взагалі, інтерес зовсім другим. Отношення підприємців, які працюють, сфере. Относительно честно, да? Господи. Официально. К вопросам и контрабанды, и контрафакта. Они не только равнодушны, они вообще категорически в эти вопросы влезать не хотят. Вопрос почему? Вот одна работница табачной фабрики, да, ну она там где-то близко к руководству, сообщила о том, что только одна львовская табачная фабрика выбрасывает на внутренний рынок 20% контрафактной продукции, сигарет. 20%. Если есть еще у нас как бы есть фабрики Хамадей, потом Дебальцев еще фабрика работает, табачная, да, то в принципе они работают практически на грани банкротства. Имеет, ну, киевская фабрика табачная.
И вот я спрашиваю у нее, ну вы хотели бы, чтобы этим вопросом кто-то занимался? Нам это безразлично, мы этим заниматься не будем. То есть они даже морально, психологически не хотят поддерживать тех лиц, которые, может быть, не захотели бы въехать в эту тему. Вопрос почему? То есть если у меня стоит конкурент, и он 100% работает незаконно, то почему я, предприниматель, должен равнодушно смотреть на это? Ведь моя тогда продукция получается неконкурентоспособна, я так должен платить все налоги, да? Ну, как вот проводили вопросы по водке, да? Левая водка, да, на рынок выброшена по цене стоимости акциза и НДС. Получается, что не то, что прибыли, да? Издержки производства и сырье за что покупать? И тихо-мирно все мирятся с контрафактной водкой. И покупатели, споживачи, и производители ликероводочной продукции. Понятно почему. Да. Вот такой паралич. Хотя это, можно сказать, такие, ну, весьма прибыльные отрасли, да? Вот, они могли бы нанять и в частном порядке соответствующие службы, да? Ну, я имею в виду не государственные, которые могли бы раскрутить это, потому что они это не делают. И вот где тот психолог, да? Социолог, да? Который мог бы пояснить, почему наше общество вот таким вот образом равнодушно, да? Потому что сигареты контрафактные, ну, явно можно предположить, что там не все в порядке, да? С водкой тоже самая ситуация. Обувь, да? Обувь. Ну, а наша вообще, как бы, обувь, которую продает конфискат, это обувь для холодных ног. Это прессованный картон. Ну, там написано везде кожа. Так, все ж таки, повернемося до вашої скарги. Як ви вважаєте, суддя зобов'яже слідчого внести відомості в ЄРДР? Практика показує, що 99% случаев вносять в ЄРДР. Так. І практика показує, ну, я не знаю, от, може бути, прокурор щось розкаже, да? Ну, вот. Прокуратура, ну я не знаю случая, когда бы прокуратура не поддержала это, допустим, мое заявление. То есть, ну нет оснований, ну, да? Есть четкая вимога закону. Так. Да, да. А зараз чекаем на ухвалу. Ну, странно вот в чем. О том, что прокуратура потом никак не реагирует. Вот, да. Будучи в судебном заседании, узнав о том, але что... обов'язок прокуратуры. А обов'язок любого госслужащего. Не я, а судья повідомила, що перша прокуратура знає, о, як виходить. І проводить якусь перевірку. Переводить, так, знає і не вносить. Тобто, розумієте? А будь-які перевірки до, відповідно до частини 3, 214, так. До внесення в ЄРДР заборонені. Заборонені. Тобто, йдуть торги. Я так зрозумів, що йдуть торги. То есть речь идет о том, что каждое должностное лицо, тем более госслужащий, обязан принять меры реагирования по факту, известному ему правонарушению или преступлению. А про які торги ви ще не сказали? Про торги корупційні, які, ну не зря ж одразу ж на тому тижні взяли за 34 тисячі доларів виконуючи обов'язки Голосіївського райвідділку поліції. Це ж в стрільствах масової інформації. Тож вже підставили. Не, невідомо, да, за як, ну, там по другим він вимагав у когось те хабаря. Да? Але те, що працює на, ну, його, на його районі, той конфіскат, а він в кожному районі працює Києва, а в деяких районах по два конфіската цих, не може керівник поліції, керівник прокуратури, керівник СБУ, не може, податково, не можуть вони не знати, що така махіна, такий магазин двоповерховий. Вони, кстати, вони всі зроблені з конструкції, вони однакові. І це мережа, і це по всій Україні. Тобто, я не знаю, це може тут тисяча магазинів. Не можуть ніхто не знати, що, які йдуть там, який там оборот. Так ви вважаєте, що перевірка прокуратури це і є торги з мережею конфіскацією, щоб отримати неправомірну вигоду? Я мислю, що тут не з конфіскацією. Я ж сказав, райдержадміністрація, Міністерство економрозвитку, Державна фіскальна служба основний, бо це іде контрафакт. Це мінімум треба не один, ну, корабель завести в Одесу, ну, з Китаю, давайте так, цього контрафакту. Будемо, як би, ну, як би, ну, от спрогнозируємо, як це могла б ситуація би, да? От, обычно человек там, допустим, сделал заявление в рамках закона об обращении граждан, да?
Вот. И причем здесь прокуратура? Прокуратура не сняет надзора вот, на сегодняшний день, общего надзора. Она сняет надзор за следствием, а общего надзора у нее отобрали. Так вот, в соответствии с какой нормой закона прокуратура истребовала это гражданское дело. Оно ж квалифицируется как гражданское дело. Воно ще не так, віднесено, а як вони цю інформацію да, витребували, і журнали, все зафіксовано. Откуда прокурору стало известно о том, що є така заява? Вопрос следующий. А всі ли заявления в рамках закону об обращении граждан? Перепровіряється прокуратурою. Прокуратура проверяет. А именно це проверяется. Навіть журнали, все чітко є у суді. Поэтому, судя по всему, значит, сотруднику ГСБ проконсультировал следователя о том, что это очень серьезный вопрос. Позвонили прокурору, а как нам быть в этой ситуации? Потому что тут же огромная рыба, ну, наверное, минимум, доходит до кита. Доходы минимум до кандидата в президенты Украины. Минимум тут доходы. Вот. Який має прокуратура... дуже таку чарівну ковдру. Телефон направлен. А ну-ка давайте... А прізвище можете? Насіров. Насіров, голова ДФС, бо ця схема давно працює. І Насіров не може про неї знати. Ні, ну, не Насірова... знати чи знати. Що? Не може про неї знати чи знати? Ні, не знати. Не знати. Не може про неї не знати. Діло все того, що дуже ж как. Або навіть не питає, як приносять, не питає за що. Бере та і все. От. Якщо не знав, то обязан був знати. О существуванні такого. Ну, він же ж професіонал свого роду, да? От. Поэтому никак он не може не знати. А якщо даже не знав, то все равно служебна халатність должен був знати. Ну, вот. Поэтому вопрос этот очень серьезный, и я так полагаю, не на один год. Почему? Потому что ущерб причиненный государству здесь будет чрезвычайно крупных размеров. Да, тут будет дуже велика, мало того, тут дуже багато задіяно. Те, що я зачитав згідно постанови Гройсмана. Мало того, це піде лист до Гройсмана, який героїчно бореться з контрабандою, який роздає оці укази, постанови, мало того, це піде до Європейського Союзу звернення, бо під ці програми Гройсмана, що я зачитував, я можу ще раз зачитати, були виділені донорські кошти Європейським Союзом і Світовою організацією торгівлі, тому що це все прописано в міжнародних договорах України. Це не то, що вони там КПК, це все обов'язок держави Україна перед європейськими партнерами. Це все інтересно. Ми ж знайшли представительство этой фирмы. Звонили юристам. Вчера. И начали рассказывать о том, что такая ситуация, было бы ли вам интересно услышать что-то по этому вопросу или позаниматься в этом направлении. Так вот уже, нет, не интересно. А почему? А когда начали выяснять дальше, так они тоже по левой работали. То есть у них продукция не контрафактная, то есть, ну, не натуральная, но она контрабандная. То есть, как представники, они цієї фирмы, знову ж використовуючи торговий знак, бо це є кримінальна стаття, не зареєстровані. То есть, у них немає, видно, домовленості з самим армором, а це, ну, як би називається, і, ну, власність компанії. Мало того, не зря обличчя цієї компанії Василь Ломаченко. Тобто на весь світ Україна прославляє, а тут контрафакт в самій Україні. І обов'язково піде заява в посольство США. І я думаю, що приїдуть юристи з США, дай Боже. Ні, нам, от зараз ми розглядали вопрос, ну не зараз, а от США. От, як передати от цю інформацію іменно руководству компанії, о том, що така ситуація в Україні твориться. Вот, потому что за незаконное использование торгового знака предусмотрены очень большие штрафные санкции. И это не кто-нибудь, а я перечислил, кто этим занимается. Это объемы, это министерство. И именно экономики. Государство, Держава, на да. государство лежит ответственность за выявление, пресечение таких фактов. Так вот я же зачитаю, что это все... Міністерство економічного розвитку і торгівлі України, да, яке це все організувало, скоріше того, що там воно йде, бо туди пішло і там воно поховалося.
Это самое. Порушує, в принципі, угоди про асоціацію з ЄС та Європейської хартії, затвердженої 25-ю сесією Консультативної асамблеї Євросоюзу резолюція 543. Тобто держава Україна дала зобов'язання Європейському Союзу це все виконувати. Розумієте, якщо? Да. І тут вони оце ж пишуть, що національне законодавство з питань захисту прав споживачів має містити загальні вимоги з безпечності харчових продуктів, інших товарів і послуг, будь-які обмеження, що виникають в результаті змови між компаніями або монопольними постачальниками, а тут ми бачимо мережу, там мільйони пар взутів, повинні регулюватися законом в інтересах споживача, тобто нас з вами, громадян, будь-що ми не купили, а нас і труять, і вбивають, розумієте? І це все робить держава, от вам все, це все робиться на державному рівні. Ну от, інтересно, значить, аналогічні питання в суді розглядаються 5 хвилин максимум. А ви ж бачите тут. І суддя, як правило, на місці ухвалив скаргу задовольнити, і на цьому все. А що тут може все ще тут дві бумажки. Так мало того, закон про захист прав споживачів чітко прописує права, обов'язки і все іменно споживача. І тут, ну, стаття 4, там пункт 2. Споживачі також мають інші права, встановлені законодавством на захист прав споживачів. Ну, то, що я Конституцію зачитував, що держава зобов'язується. Тут чітко є. Що споживач під час придбання, замовлення або використання продукції, яка реалізується на території України для задоволення своїх особистих потреб, має права. Захист своїх прав державою. А у нас держава вбиває споживача. Бо це все завозиться державним органом. Належним чином, однак їхня явка не перешкоджає судовому розгляду. Судячи матеріали скарги, слідчі судді приходять до висновку про необхідність їх задоволення доступних підстав. І на пункт 1.14 статті 303 КПК України на досудовому розслідуванні може бути оскаржено подіяння слідчого прокурора, яка полягає, зокрема, на внесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Відповідно до частини 1 статті 304 КПК України скарга на рішення дій чи бездіяльність слідчого чи прокурора, передбачені частини 1 статті 303 кодексу, можуть бути подані особам, які достатні моменту прийняття рішення чи не є до бездіяльності. Згідно з пунктом 3 частини 2 статті 307 КПК України, слідчі суддя за результатами розгляду скарги на рішення дій чи бездіяльність під час досудового розслідування може зобов'язати слідчого чи прокурора вчинити певні дії. Згідно статті 214 КПК України, слідчі прокурор невідкладно, але не пізніше 24 години після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення не будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчий, який здійснює досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування. Слідчий прокурор інших
уповноважена на прийняття та реєстрацію заяви повідомлень про кримінальне правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення, відмову прийняті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Як вбачається з матеріалів поданої скарги 5.12.2018 року, ще призвернувши до Голосіївського управління в місті Київ заяву про вчинення кримінального правопорушення до саме незаконного використання торгового знаку без документів. На момент розгляду скарги відомості щодо кримінального правопорушення на підставі поданої заявником заяви внесені до ЄРДР не були. Таким чином вбачається бездіяльність та повноважень осіб до Голосіївського управління в місті Київ, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру судових розслідувань після отримання заяви ЖЕКа про вчинення кримінального правопорушення, яка не стає необхідний виклад розгляду чи обставин не вчинено. Враховуючи виконаний случай, суддя приходить до висновку про обґрунтування скарги в зв'язку з чим вона полягає на виконання. Керуючи статтями 303, 304, 306, 307, 309 КПК України, речі суддя ухвалив скаргу, що комітарна порушена діяльність уповноважених осіб Голосіївського УПНП в місті Київ про внесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру судових розслідувань задовольнити, визнати бездіяльність посадових осіб Голосіївського УПНП в місті Києві щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення за поданою ШЕПЕ Віталія Анатолійовичем заяву від 5.12.2018 року неправомірно, зобов'язати уповноважених слідчого Голосіївського УПНП в місті Києві внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, заповнивши Віталієм Анатолійовичем заявою від 5.12.2018 року про вчинення кримінального правопорушення, надати заявнику виділ з ЄРД та розпочати досудове розслідування. Ухвалу скарги не підлягає, слідчий суддя підписує. Дякую. Те, що є згідно букви закону, чітко, те, що, як би сказати, пан журналіст сказав, суддя все зачитала. Звісно, треба готувати було, так. Да. Бо це дуже чітко по закону, по пунктам. Дякую, да. Ви ж бачили, суддя чітко виконала норму закону. Зараз, а копію можна зараз отримати? Зараз ви отримуєте тільки підпис поставки, прізвище, підпис, окей, дякую, і число, коли ви отримали. Угу. Згідно букви закону. Негодяї поліції сидять, так? І в прокуратурі. Так дійсно, що навіть суддя знає про злочин, а потерпілий не знає більше 2 місяців. Дивно. Дивно.